я тестувальниця, і мені подобається знаходити помилки термінального обладнання. Я не люблю зайвої роботи, тому я в IT. Я жінка і працюю в інформаційній безпеці. Я люблю подорожувати, особливо за кермом авто. А ще я технічно підтримую працездатність термінального обладнання банку. Всі сприймають безпеку як суто чоловічу справу. Але це міф. Бути жінкою-керівником великої команди в IT – це не виключення, це реальність. Я інформаційною безпекою займаюсь майже 20 років, тому що дані потребують захисту. Я керівник великої команди. Моя команда займається розробкою та налаштуванням нових банківських продуктів. Я в IT вже 10 років. Я вільна у вибору форматі роботи. В IT я більше 20 років. Я взаємодію з корпоративними провайдерами та відповідаю за зв'язок у банку. Зараз я системний аналітик. Я очолюю підрозділ, який задовільняє потреби в даних всіх бізнес-ліній нашого банку. IT-команда Укрсибанку – це жінки і чоловіки, які роблять неможливе можливим. Я не одразу зрозуміла напрямок, в якому хочу розвиватись. Це був шлях спроб і помилок. Але на сьогодні я маю 15 років досвіду в IT, і я рада бачити, що це допомагає іншим. Робота в IT – це нескінченна дослідницька подорож і постійне навчання і зріст. Більшість команди складають дівчата. Дівчата формують тренди. Дівчата можуть все. Вважаю, ніколи не пізно навчатись новому. Долучайтесь!